і підтримати своє фізичне здоров'я і зібрати кошти для захисників. У Києві відбувся великий марафон, до якого доєднатися можна було усім. Його назва – «Безбар'єрний». На бігову дистанцію вийшло понад 3 тисячі людей. Докладніше – Анатолій Журавльов. Учасники марафону стартували. За мету сьогодні ставлять не лише свою спортивну підтримку, а й фінансову. Кошти від участі в дійстві підуть на потреби наших захисників. Розігнати трошки кров. По-друге, показати людям, що з втратою рук, ніг, очей життя не закінчується. Завжди можна знайти спосіб, як займатися тим, що тобі подобається, що тобі приносить задоволення. І не втрачати саме головне – надію і бажання жити, бажання творити. Це перший безбар'єрний фестиваль, який вирішили організувати представники українського бізнесу. На дистанції – місце для всіх охочих. Олег особливо не готувався до старту, але каже, не доєднатися до такого заходу не міг. Будь-який захід, який дозволяє людям відчути себе людьми, отримати задоволення, показати, що життя – це дуже прекрасна штука. Всі вони будуть чудові, чи спортивні, чи мистецькі, без різниці які. Там, де людина може себе проявити, чи побігати, чи поскакати, чи помалювати, поспівати і так далі. А для Ярослава цей марафон – ще одна можливість для підготовки до ігор Нескорених 2025 у Канаді. Він – представник нашої збірної. Я хочу показати приклад іншим хлопцям, які зараз поранені. Те, що не треба впадати в депресію, а ну, все не так погано, все навіть круче, я вам скажу так. Що ну, протест, там, нема кінцівки, це на цьому життя далеко не закінчується, і ти зможеш жити навіть круче, ніж до цього, насправді. Організатори кажуть, дводенне спортивне дійство допомогло зібрати більше як півмільйона гривень. Їх скерують на потреби українських воїнів, які зараз перебувають на реабілітації. Сьогодні до нас приєдналося 5 тисяч бігунів. Особисто тут стартувало 3400 бігунів, а десь більше тисячі, півтори тисячі – це зареєструвалися офлайн. Тобто з нами можна було бігти будь-де. До нас приєдналися спортсмени із 40 країн та 5 континентів світу. Це я дуже пишаюся цим. У планах організаторів наступного року ще більше масштабувати цей спортивний фестиваль. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.